Всі органи соціального захисту продовжують працювати у спеціальному режимі. І на сьогодні ми ведемо з 9 до 15 години на всіх фронт-офісах, приймаємо всі заяви, але все ж таки просимо, щоб зверталися в більшості через скриньки, через електронну пошту та через поштове відділення. Що стосується захворівших працівників, то на сьогодні хворіє 62 особи, це більше, ніж було на минулий тиждень, було 55 осіб, і за тиждень захворіло 25 осіб. Ми продовжуємо працювати з незахищеними верствами населення. На сьогодні надається допомога вдома, минулого тижня отримали 4060 осіб. І продовжуємо забезпечувати гарячим харчуванням. На минулому тижні скористалися гарячими обідами, на винос 2038 осіб і 1216 було доставлено гарячі обіди на дом. Продовжуємо надавати матеріальну допомогу за рахунок міського бюджету. У нас всі засідання проходять в режимі онлайн. І в п'ятницю пройшло в онлайн-режимі засідання піклувальної ради, де було прийнято рішення надати допомогу за рахунок міської програми. 170 чоловік отримали допомогу на суму 1 200 000 гривень. Що стосується таких поточних виплат, то ми на минулому році сформували відомості на виплату одноразової допомоги до дня визволення Одеси. І, на жаль, в нас залишилося тільки 4 особи, які мають статус, пов'язаний з визволенням міста. По 5 тисяч вони отримують до 10-го числа отримують допомогу. Що стосується проблем, то на сьогодні в нас є проблема на фронт-офісі в Приморському районі, це вулиця Армійська, 9. В нас раніше там був пост охорони, ми заключали договор з охоронною фірмою. Сьогодні це недоцільно, бо ми працюємо не повний робочий день. І іноді, коли локдауни закриваються повністю робота фронту, тому ми, якщо можливо, просимо допомоги в департаменті муніципальної безпеки, можливо, за рахунок їх комунальної установи зробити там такий пост охорони в період роботи з 9 до 15 години, бо іноді виникають такі ситуації скандальні і повинна втручання вже охоронців, те, що забезпечується і на Косовського 2, і на Корольова 9. Що стосується забезпечення засобами індивідуального захисту, то в нас забезпечені і працівники, які можуть виконувати свої функції, і всі наші підопічні. Сьогодні проблем з цим немає.